час підкріпитися. Але вже з нашими ранковими гостями знайомтеся. Це Аліна Гнатюк, викладач курсу технологічних дисциплін Чернівецького державного комерційного технікуму та Павло Басенко, студент цього ж навчального закладу. Доброго ранку вам! Доброго ранку! Як я вже зазначила, ви до нас завітали не з порожніми руками. Розповідайте, що будемо сьогодні готувати? Будемо сьогодні готувати салат під назвою «Весняні барви». В нього входить помідори і чері, салатний мікс, мікрогрін, проросток. Проросток соняшника і луцерні. Луцерни. Далі у нас будуть міні-моцарели, маслінні. Також у нас там є огірок, редька і цей шафран. Так. І в якій послідовності ми це все будемо виконувати, розповідайте. Спочатку викладається листя салата на тарілку, потім додається до чері в різній послідовності, ну і там уже по порядку там. Так. Ще раз скажіть мені, будь ласка, як правильно називається ось ця рослина? Біля моцарели та біля листків мікрогрін. Салату. Мікрогрін. Так. Я знаю, що вона дуже популярна останнім часом, ну мені так здається, взагалі в різноманітних ресторанах, кафе. Обов'язково цю рослину додають в салати або просто декорують тарілку. Чому вона така популярна останнім часом? Мікрогрін з англійського перекладу означає мініатюрна зелень. Вона є дуже корисна для здоров'я людини. У ній дуже багато міститься вітамінів, мінеральних речовин, які дуже корисні для здоров'я людини. Термін проростання цієї мікрогрін 7-10 днів. Так, швидко, так? Дуже швидко він росте, так. І завдяки цьому у ній зберігається дуже багато вітамінів. Який він на смак, ця рослина, яка вона на смак? Ну, так. Така якась без... Немає смаку, немає так? Смаку, так? Але вона але має вітаміни, так, це найголовніше. Корисне. Так, я пропоную так повільно, але впевнено починати наш майстер-клас. Так. Я запам'ятала, що спочатку беремо листки салату. Так, тут різні види салату. Можна вибирати будь-які, чи от потрібен певний ні, вид? Ні, можна вибирати будь-які різні види. Ми вставляємо його симетрично по тарілці. Так. Зараз всі газдині затамували подих біля телевізорів, все занотовують або уважно запам'ятовують. Так. Так, виставляємо. Далі беремо помідори чері. Угу. Також виставляємо зверху. Так, якщо немає от під руками в холодильнику помідорок чері, то звичайно помідору ми можемо тоненько нарізати так. І використати? Можна нарізати кубиками помідору, можна замінити болгарським перцем, жовтим. Смак не зіпсується. Не зіпсується, так. Так, справді так набирає таких весняних барв наш салат. Так, тому він так називається, весняні барви, що ви тут можете використати будь-які інгредієнти, які у вас є під рукою. Так. Ой, редиска, ми сьогодні багато говорили про неї, яка вона корисна для нашого організму. Але я бачу, що вона дуже тонко порізана. Як це в домашніх умовах так зробити? Це звичайним ножем чи потрібно якесь приладдя? Ні, це приладдя? Є спеціальний слайзер, на ньому нарізається дуже тонко. Але в домашніх умовах можна нарізати так же само ножем. Не буде так сильно тонко, але теж вийде гарно. Але коли тонко, воно навіть так елегантно виглядає. Клас. Павло, до речі, чому ти вирішив присвятити своє життя кулінарії? Мені подобається готувати, я з дитинства люблю цим займатися. У мене бабуся раніше була, як готувала на весіллях. Ага. І зараз... Це така наставниця в тебе була да. В дитинстві. І мама зараз шеф-повар. Тому... О, тим більше! Це вже така кулінарна династія. Так, тому я з дитинства люблю це. Я був на кухні і мені це подобається. Угу. А твоя перша страва самостійна? Якісь млинці, чи можливо якісь сирники? Що це було? Деруни. Деруни. О, це також дуже смачно. І швидко, і смачно. Так, так, а ти вже поки дійшов до наступного етапу, це загортання огірочків. Я так розумію, це також слайсером потрібно так, так тонко різати.
Огірки ми можемо замінити в цьому салаті чи ні? Чимось іншим? Можемо. Можемо, але думаю, так як огірки більш доступніші всім, то замінювати їх не треба. Не потрібно, так. Я зрозуміла. А як, до речі, тато ставиться до того, що ти от майбутньому шеф-кухар? Я вже так забігаю у майбутнє. Він підтримував тебе у цьому рішенні? Так, звісно. Йому, наоборот, це сподобалося того, що я продовжую цей рід маминий. Угу. Кухарів. А до речі, з якими продуктами тобі не подобається працювати? От некомфортно тобі, не слухаються вони тебе? Я скажу, немає таких. Немає? Нема. А солодощі готуєш? Торти? Ні, ще ні. Ще не думав навіть. Так, ми виставляємо моцарелу вже. Так. Скільки взагалі потрібно розміряти? Скільки грам того, того, того? Чи це все так на око? На око. Справжній кулінар. А маслини ми можемо оливками замінити? Чи так, можна замінити оливками. Вони кислотою тільки... своєю зіпсують смак? Ні, не зіпсують, тільки щоб вони були без кісточки. Угу. Бо салат не можна з кісточкою. До речі, в яких от конкурсах, фестивалях ваші студенти зазвичай беруть участь? Беруть дуже багато в різних конкурсах. Готуються напередодні дуже багато. Брали участь у всеукраїнський фестиваль «Отаманська кухня», який відбувся у Харкові, там зайняли призові місця. «Гастромарк Македонія» також брала участь наша студентка. Також зайняла «Фудленд Буковина», брали багато наших студентів. Займали призові місця. Букфест, у Луцьку міжнародний конкурс був, кулінарного, етнофестиваль кулінарного мистецтва також брали участь. Тобто, де є якісь так. кулінарні фестивалі, конкурси, так. там завжди можна зустріти ваших студентів. Так. Ой, а це вже у нас іде декорування, так. чи це так. ще? Декорування. Ми, от я вже, напевно, в сотий раз повторю, що я говорила сьогодні про редиску, і ми вже з вами говорили. Але зараз той період, коли все-таки багато в зелені, в свіжих овочах, багато нітратів різних, так? Як все-таки, чи відрізнити, чи хоча б мінімально позбутися їх при вживанні? Можна мінімально позбутися. Напередодні того, як ти будеш готувати той чи інший салат, тобі потрібно замочити овочі, фрукти у крижаній воді з додаванням туди лимонного соку. Так як лимонний сок, він вбиває ці мікронітрати, а крижана вода надасть хрумкості, надасть ще більшої хрумкості тим овочам чи фруктам. Угу. Я зрозуміла. І на скільки часу потрібно це замочувати? На годину-дві, там, чим побільше. Угу. Це соус у нас вже пішов у справу. Так. До речі, який соус ми використовуємо? Чи їх є декілька? Є три. Це перший був, це що? Вершково-манговий соус. Mm. Це бальзамічний соус, так. а це базиліковий. Ага, і є така схема, послідовність, який соус потрібно перше використовувати? Чи байдуже? Ну, тут, спочатку ставимо манговий соус, вершково-манговий, а вже після чого цього ми ставимо, поливаємо базиліковим соусом. Угу. А як, до речі, ці соуси одне одного доповнюють? Бо вони так на слух навіть абсолютно різні. Ну, манговий соус, манговершковий, він такий йде кисло-солодкий соус, а базиліковий вже більш кислий. Такий соус. Так. Щоб приготувати нам цей манговершковий соус, нам потрібно пюре манго, свіжого манго, додаємо вершки, додаємо сіль і це все перемішуємо на блендері. Щоб утворилася ось така маса, такий соус. Це виходить такий маса. Вишуканий соус, тому що згадати цінову політику манго, то цей фрукт не є дешевим. Ну так. Так, декорування. Але дуже смачний. Ми посипаємо кедровими горіхами, які напередодні ми обсмажили. Можна використовувати, ну, на Буковині популярний грецький горіх, і, напевно, в кожній оселі він є грецьким. Ми можемо замінити кедрові горіхи? Можемо, я думаю, що можемо будь-яким горіхом замінити, навіть тим самим так, арахісом замінити. Ми вже так в процесі вигадали так. багато нових інгредієнтів, так. які можуть слугувати. Так. Далі це так. бальзамічний соус.
Ага, він у нас більше чорний, як декор слугує, да, це як декор. Правильно? Для його приготування ми використовуємо бальзамічний оцет, сіль і уварюємо його до загусання. Угу. Що зазвичай готуєш, Павло, так для себе вдома? Люблю запікати. Угу. Більше запечені продукти, там картоплю, курку, любі види м'яса. Справжній чоловік. Будь-які види м'яса, не щоб там якийсь салат приготувати м'ясо. Ну, але це смачно. І я думаю, що дружина в майбутньому оцінить. Так. Так. Я думаю, що це вже майже фінал, майже. Так? Майже фінал. Це прикрашає, ще доповнює фізаліус, це їстівний. Оця ягідка, вона дуже корисна людям, там багато вітаміну С міститься. Але, напевно, мало хто знає, що цю рослину також можна вживати. Так, її можна вживати. Так. Тепер він проростки соняшника прикрашаємо салат. Угу. Це є цей мікрогрін. Дуже корисний для здоров'я. Це просто вже листки. Так. Його. Та і ще наше декорування не завершується. Тут так спостерігаємо, також затумувавши подих. Так. Що далі? Що це далі? Це шафран. Його в салат ми не додаємо, ми просто декоруємо. Якщо додати в салат, то він зіпсує смак чи додасть чогось нового? Чи краще таким нового, чином так, не експериментувати? Додасть. Ну, краще не експериментувати, але додасть якогось інакшого трошки смаку. Угу. Так, наш салат готовий, так? Так. Так. Ура! Я пропоную так його тарілку підняти. Ще раз, щоб всі могли краще побачити. І ще раз повторюємо, що нам потрібно для цього весняного салату. Під назвою весняні барви. Для цього потрібно помідори черрі, салати мікс, мікрогрін, масліни, маленькі. Міні-моцарелу, огірки, редьку, шафран, олівки і кедровий горіх. Так. Скільки часу на приготування? Ми витратили буквально 7 хвилин. Так? Будь-якій господині це на руку і взагалі нічого складного немає. До речі, про декорування. Ми багато часу приділили саме цьому. Як ви взагалі ставитеся, коли декорують квітами страви? Я ставлюся до цього добре, але є не всі люди розуміють, які це квіти. Є спеціально вирощені квіти, а є ті, що купляються в магазині, але їх не можна ставити в їду, так як вони оброблені спеціальною хімією і вони не призначені для употребляння в їжі. Ваші варіанти от найкращого декорування, що може слугувати? Так давайте порахуємо. Соуси. Соуси. Так. Так же само, як спеції шафран. Угу, так, два. Ось ці рослини, так, так, да, збору. Мікрогріни, так. Фізаліси. Вже 4 ми нарахували з вами. Кружева. Так. Кружева ми можемо робити і з редьки, так у нас ніби вийшло, так? Так, так, так. Так, це 5 вже. І багато, я ще думаю, є варіантів, правда? Угу. Це і для випічки. А, до речі, коли ви запікаєте картоплю з м'ясом, так? Так. Як його можна, як можна цю страву здекорувати? От такі поради. Можливо, ви підкажете. Зелень можна, так. Зелені. Попередньо обробленою зеленню. Ой, це зранку так все смачно звучить і просто мій шлунок вже там кричить на допомогу. Я дякую вам, що ви сьогодні були з нами, що таку смакоту приготували і все дуже швидко. Це ще одна така порада нашим всім господиням, що все в нас вдалося і було. Ваші такі короткі побажання всім нашим буковинцям. Це і такий весняний, на жаль, прохолодний ранок. Ми бажаємо їм здорово харчуватися, бо для, якщо є здоров'я людини, то й більше нічого не потрібно. Так, Павло, і твої короткі побажання, можливо, якісь професійні.
знаходити нові рецепти, удосконалювати свої кулінарні здібності. Так? Може бути таке? Да. Ось ми разом і склали побажання. Ми дякуємо вам ще раз за те, що ви розпочали свій ранок разом з нами.